Обговорюємо тему коронавірусу наразі. Вадим Арістов у нас це стратег-інфекціоніст. Пане Вадиме, вітаю. Мої вітання теж. Так. Ну от стосовно коронавірусу. Тут є така цікава, знаєте, штука. У нас на офіційному рівні так запевняють, що коронавірусу в Україні немає, і ми готові до його появи. А деякі ваші колеги, лікарі-інфекціоністи, теж вони відзначають, що коронавірус з'явиться там через тиждень, через два, але так чи інакше він з'явиться. Але отут уже не треба панікувати. Тобто паніка не у тому, що він з'явиться, а у тому, що це не екстралетальний якийсь там вірус, так, і от більше 40 тисяч людей вже вилікувалось при низькій, насправді, так, кількості померлих людей. Тому не треба розганяти, як то кажуть, паніку. Ну, паніку, звичайно, не треба розганяти, але ніщо так не підпитує паніку, розмова про паніку. Потрібно розмовляти про те, яку інфраструктуру ми створюємо, як взагалі Україна використала цю ситуацію для того, щоб стати сильнішою. Тому що, насправді, коронавірус – це третій коронавірус пандемічного характеру за 20 останніх років. І якщо не в ці два тижні, то будь-якого тижня або року наступного щось подібне, якась подібна інфекція може прийти. Скажіть, а ми попередні два коронавіруси теж так само переживали? Світом, я маю на увазі. Ну, от паніка, закриття аеропортів, недопуск громадян там до країн, як Ізраїль от робить, наприклад. Так, справді. Попередні ми переживали так само, але попередні вони були, мали інший характер, тому що там була фаза такого outbreak, тобто попередження поширення спалахів. Наприклад, в Торонто, який дуже віддалене місто від Китаю, де теж починався перший коронавірус, в Торонто 15 тисяч людей сиділи на карантині в кілька місяців, і було навіть два спалахи. Тому що з першого карантину все ж таки інфекція вбігла. Тому, але зараз цей коронавірус зовсім інший, тому що він переноситься легше, і це більш небезпечно, тому що він може, потенційно вже кілька науковців з світовим ім'ям сказали свій прогноз, що цей коронавірус може охопити від 40 до 70% населення земної кулі. І він може навіть перейти в те, що він буде циркулювати постійно. Кожного холодний сезон він може знову, як і грип, виходити і вражати людей. Тому, ну, то якщо це як і грип, то і паніки, може, не треба так. Ну, в грипу менше 1% смертність, а тут мінімум в 3 рази більше, а то і в 10 разів більше. І є, пане Вадиме, ще питання у мого колеги Олексій Бурлаков, долучаємо його. До речі, наш номер телефону 050-324-24-24, Viber, Telegram та WhatsApp. Всі ваші питання чи коментарі будуть озвучені у нашому в ефірі, пишіть. І Олексію прошу. Так, дякую, що нагадав номер телефону. Чекаю дійсно ваших повідомлень та думок. Власне, хочу спитати таке. Якщо я чув зараз вашу розмову, що може і паніки не треба. Правда, паніки може і не треба, і багато таких конспірологічних думок про те, що там це штучно вигадано, і насправді там не такий вже і розмах епідемії, і що від грипу більше гинуть в світі люди за руки. Але тому, за рік я маю на увазі. Але тому, мабуть, і підвищують статус цього захворювання і в світі, і от сьогодні, наскільки я знаю, в Європейському Союзі підвищили як рівень ймовірності епідемії до високої. Взагалі, чому так? Дійсно, від грипу помирають в рік більше людей, ніж зараз від коронавірусу. Чому тоді від грипу не ставлять високий рівень епідеміологічний, а тут ставлять? Поясніть це. Так, дякую за питання. Хочу сказати, що неправильно взагалі порівнювати коронавірус з грипом. Чому? Тому що грип вже існує ще давно. Інфекція стосовно нього існує вакцини, можемо захистити на слабкіші групи населення від грипу, вагітних, людей літнього віку, з різними інвалідизуючими супутніми хворобами можемо їх захистити наперед. Перше. То тут проблема лише в тому, що ми ще поки не знаємо, як це лікується, так? Так, немає вакцини, не знаємо, як лікувати, тому що до грипу почекайте, є 45 тисяч людей видуживших. Ми ще не знаємо, як лікувати. Так, чекайте, вони вилікувалися не через те, що ми знаємо, як лікувати. Немає озальтамівіру чи якогось специфічного антивірусного препарату для цього. Їх організм просто був настільки сильний, або їх тримали в реанімаціях більше місяця. Чекайте, то їх не вилікували, виходить зараз. Вони самі одужали. Імунітет? Ну, вірус це така хвороба, яка, ну, такий збудник, який
ну, стосовно якого немає, стосовно коронавірусу, немає специфічно противірусного препарату. Ми можемо просто дати вірус. Даруйте, переб'ю, виглядає так, знаєте, нам не варто боятися коронавірусу. Правда, ліків від нього немає, і ми не знаємо, як взагалі він працює, але боятися не варто, насправді. Чекайте, люди, конкретні окремі люди, вони не можуть нічого вдіяти, ні щоб вилікуватись, ні щоб в принципі захиститися. Вони можуть робити певні правильні дії, але це просто зменшує імовірність. Захистити може система. Система, по-перше, протиепідемічна, щоб зменшити імовірність проникнення і пришвидшити ізоляцію. І головне зараз вже така фаза, що фактично можна казати, що пандемія відбувається. Є всі ознаки пандемії. Зараз можна казати про те, що в нас є сильна мережа лікарняних установ, яка зможе надавати свою допомогу тисячам людей, якщо вона в така хвиля прийде. У нас у студії Вадим Арістов, стратег-інфекціоніст, я Микита Михайльов, Олексій Бурлаков так само працює у паралельній студії. І знаю я, що у Олексія є питання, тож, Олексій, от зараз маєш нагоду його поставити. Власне, як і глядачі України 24. Дякую за нагоду. Я нагадаю ще й наші координати 0533242424 в Телеграмі, WhatsApp і Вайбері. Але, друзі, нам просто дописують повідомлення. От, наприклад, нам дописав зараз Андрій. Каже, що ми не всі повідомлення читаємо. А я скажу для Андрія і для всіх решти наших глядачів, що, друзі, повідомлення мають стосуватися теми, яку ми зараз обговорюємо. От наразі ми говоримо про коронавірус. І, пан Вадиме, я хотів спитати, сьогодні почув в ефірі нашого телеканалу і до того читав в медіа про те, що температурний контроль, він наразі не є ефективним саме через там кількість днів інкубації цього вірусу. А нащо ми тоді перевіряємо, робимо цей температурний контроль, якщо він не ефективний? І що тоді ефективно, якщо не це? Це, власне, Всесвітня організація охорони здоров'я теж визнала, що не ефективно. Ну, дивіться, за нашими оцінками Revival Institute, Україна зараз відстає десь на півтора місяці. Тобто те, що робиться сьогодні, і те, що сьогодні оголошувалося головним державним санітарним лікарем, повинно було робити всередині січня. Справді, температурний контроль – це, за оцінками Лондонської школи тропічних хвороб, одні з найбільш потужних світових центрів з інфекції, температурний контроль пропускає 46%, тобто близько половини взагалі людей, які потенційно може мати в собі коронавірус. Тому, краще це, аніж краще, звичайно, в принципі всіх пропускати. Звичайно, так, але просто головне, просто про що потрібно казати, тому що телеканали створюють громадську думку, звертають увагу президента Зеленського. Потрібно звертати увагу до того, що зараз вже пандемічна фаза. Ми не повинні зараз працювати вже на ізоляцію. Це дуже добре, це частина всього, що повинно робити. Зараз вже фаза, коли потрібно робити не тренінги стосовно, як відвозити людину з симптомами з аеропорту. Це теж потрібно. Зараз потрібно вже відпрацьовувати, що в лікарнях повинно робити. Тому що в лікарнях будь-якого дня може прийти одразу там 50 людей з симптомами. Це буде вже шквал. Лікарі, медики ніколи в Україні не працювали з таким шквалом. І це взагалі, ну, те, що повинно бути на порядку денного. До речі, пане Вадиме, неодноразово глядачі України 24 у попередніх ефірах, які теж коронавірусу стосувалися, ставили банальне, просте, але всім потрібне питання. А куди звертатися, якщо коронавірус? До сімейного лікаря чи куди? От зараз просто дайте просту відповідь на просте питання. Звертатися сімейним лікарем. Тобто не треба йти на прийом? На прийом потрібно йти в двох випадках. Перше, якщо ти група ризику, тобто в тебе є астма або серцева недостатність, або якісь ще обтяжуючі хвороби, там надмірна вага, щось таке. Тобто, коли в тебе може бути дуже раптове, швидке прогресування хвороби, наприклад, грипу. Тому що грип в таких випадках в перший день потрібно госпіталізуватись. Або друга частина, якщо в тебе температура, яка не піддається в зниженню. Тобто ти прийняв якісь ліки, а вони тобі температуру не знижують. Тобто тоді теж, але те, що я зараз сказав, воно стосується перш за все грипу, тому що грип зараз точно є в Україні. Але симптоми дуже схожі, тому дуже можна схожі, теж так, переносити так і від грипу до коронавірусу, цей алгоритм дій. Так, але стосовно коронавірусу, що потрібно подбати про медиків і про взагалі спільноту. Тобто тобі сідати на громадський транспорт, якщо ти вважаєш, що чомусь ти міг бути інфікованим.
сідати на громадський транспорт, викликати до себе медиків, не попередивши. Ти повинен бути все ж таки відповідальним. Ти повинен сказати, я вважаю, у мене через те, за телефоном, сімейному лікарю, або якщо його немає, тоді швидкій допомозі. В мене може бути коронавірус. І все, і чекати. І тоді ця бригада, яка приїде, вона вже буде одягнена всі відповідні засоби індивідуального захисту, не захворіє самі. І вони вже будуть думати, куди тебе вести. Тому що в містах, теоретично, вже починають відпрацьовувати ці маршрути. Як воно практично, ми дуже багато запитів отримуємо, що все пакує на папері. Я сподіваюся, що поступово папір відпрацьовується на якісь практичні дії. Тобто далі медики будуть вести кудись в бокси, в інфекційну лікарню, інфекційне відділення і брати маски перше, або можуть навіть вдома їх взяти. Да? Пане Вадиме, є повідомлення від глядача, коронавірусу не існує. Це відмивання грошей, це всім порох в очі, це ускладнена форма грипу. Ну, я одразу поясню, що а кому тоді це вигідно? Тому що ліків немає, фармацевти тут не зароблять. Маски вже давно викупили з України і от заробляють на масках хоча б. А стосовно ліків, це... розробка поки що триває. Ну, ви розумієте, це такий ринок, який от поки розробка йде, ліки будуть лише через десь рік, чи найшвидше через півроку. А коронавірус вже, скоріше за все, закінчиться. Тому що він нестійкий вірус, він при високій температурі, сонячному промінні, він досить швидко зникне. А, тобто влітку, в принципі, все, варто все... дочекатись літка, так, літа просто, так? Так, але потрібно не дочекатися, потрібно терміново розбудовувати інфраструктуру українську, протиепідемічну і надання допомоги для інфекційних хворих. Зрозуміло. І стосовно розробки, ви сказали про півроку. Півроку від сьогоднішнього моменту, чи це, в принципі, мінімум півроку просто від розшифровки, так, цього вірусу? Ну, от перегляду його, що там, РНК, чи що? Ну, це різні речі. Справді, всередині січня був його РНК розшифрований і опублікований. Так, це так, дало так. Допомогу для чого? Для того, щоб створити швидко створити тести полімеразно-ланцюгової реакції. Такий тест в лабораторії відбувається близько там 3 годин повністю весь цикл. В Україні він, відповідно, 6 днів поки відбувається. Якщо дивитися на те, що було в Санжарах. Але паралельно, коли наш президент та прем'єр залучали інвесторів в Давосі, паралельно Всесвітній економічний форум теж в Давосі вирішував проблему цієї пандемії, яку вони вже розуміли. І Білл Гейтс, його фонд, і інші філантропи, вони створили потужний фінансовий фонд і видали гроші кільком біотехнологічним компаніям на вакцини. Це окрема частина. Далі ще йдуть випробування зараз в Китаї. Компанія американська, яка виробляє ліки проти Еболи віруса, вона висловила припущення, що цей препарат, він допомагає. І справді є добрі результати. Тому питання знову таке, що якщо ми вже півтора місяця готові, сьогодні виявилося на засіданні комітету, що не зовсім готові, можна краще. Буду щось робити. Може, вже час закупляти цей препарат, тому що, можливо, в нас через якийсь термін якісь українці будуть його потребувати. Ні, там ще тести тільки тривають. Хіба можна закуповувати препарат, який ще не прийшов клінічні випробування? Коротко, дуже, 30 секунд. Треба все терміново починати, тому що в Україні це безліч днів відбувається. Тому все потрібно вже терміново на вчора купляти, щоб воно було. Тому що в реанімації хворий може не дочекатися, поки пройдуть всі процедури. Пане Вадиме, дякую вам за коментарі, за те, що взяли участь у цій розмові. Вадим Арістов, стратег інфекціоніст, був у студії «Україна-24». Дякую вам ще раз.